Перший всеукраїнський фестиваль-конкурс «Дністрові перегони 2012», про який так багато говорили і до якого так старанно готувались, відбувся. 15 команд на туристичних катамаранах за маршрутом Устечко-Печорна Заліщицького району за 2 години подолали більше 20 кілометрів. Учасники дністрових перегонів, представники туристичних фірм, навчальних закладів, громадських організацій, влади і журналісти. Організатори – обласний інфотурцентр. Генеральний медіа-партнер фестивалю – телекомпанія ТВ4. Майже 2 години тому і більше 20 кілометрів вверх по течії Дністра ми сподівалися на хороший виступ сьогодні. І він нам вдався. Ми не перемогли суперника, але ми перемогли себе. Цих 2 години були надзвичайно важкими. Вони були непростими, але були дуже цікавими. І жоден з нас не шкодує, що ми взяли в цьому участь. Зараз ми переведемо подих, зберемося з думками. І про все вам розповімо. А розповідати і справді є про що. Фахівці стверджують, нічого подібного в Україні ніхто не робив. Організаторам вдалося поєднати барвисту легкість фестивалю і напругу спортивних змагань. До підготовки та проведення фестивалю долучились понад 30 організацій-партнерів та засобів масової інформації. До складу суддійської колегії увійшли провідні фахівці з водного туризму. На 90% нам вдалося зреалізувати те, що ми задумали. Адже саме головне, нам хотілося організувати безпечний захід, який повинен мати дуже позитивний і хороший резонанс в перспективі. Адже сплави по Дністру – це не те, що сьогодні провелося і завершилося. Це те, що ми очікуємо, стане абсолютною родзинкою тернопільського туристичного продукту. Ми фактично декілька зайців вбиваємо. Перше, рекламуємо Тернопільщину, ну це вже в глобальному масштабі, раз. Друге, ми одночасно рекламуємо наші комерційні тури по Дністру, що воно таке є, і що це дійсно цікаво, красиво і так далі. Два. І третє, що може найголовніше, ми рекламуємо активний спосіб життя, активний спосіб відпочинку. То є той самий оздоровчий туризм. Все почалось вранці 9 червня, коли туристичний десант висадився на березі Дністра у селі Устечко Заліщицького району. Одних лише учасників сплаву більше сотні. Господарі берега такої кількості гостей не злякались. Очільник місцевої громади сподівається, що водний туризм у недалекому майбутньому – це робота та прибутки для її односельців. Мова про туризм зараз популярна, це модно туризм. І знаючи те, що робиться зараз в Карпатах, на Буковелі, ми знаємо, що люди там живуть за рахунок того, що там є додаткові поступлення в бюджет. Я надіюся, що це буде добрим початком і для нашого села. У нас є декілька будинків, які готові надати послуги туризму. Вони, ну, решта людей так з осторогою ще на даний час відносяться до того всього. Але сьогоднішній фестиваль, я надіюся, буде початком того, щоб люди повірили, що це дійсно є серйозно. Дністер, як жодна інша українська річка, готовий приймати туристів. Найбезпечніша, наймальовничіша і найзручніша. Тут є доїзди до річки, тут тече непогано, чиста, екологічно чиста річка. Тут є можливість відпочивати, є вже місця підлаштовані для відпочинку. Сплави по Дністру, ми вважаємо, є таким неординарним видом відпочинку. По-перше, що він є повністю безпечний, він не більш ризикований, скажімо, ніж просто відпочинок на морі або в Карпатах, до прикладу. Він є, з одного боку, і не надто дорогим, оскільки він тут от поряд, Дністер, він є, він для всіх. І він є різновіковий, тобто відпочивати можна для різних вікових груп в своє задоволення. Далі все як на справжніх турнірах – жеребкування, інструктаж та урочисте відкриття. Учасники Дністрових перегонів 2012 – люди різного віку, професій, місця проживання, матеріального статку. Їх об'єднали річка, сонце, допитливість та прагнення пригод. Організатори змагань свого першого туриста називають витривалим, дисциплінованим і порядним. Хтось натер долоню з незвички, хтось трохи за спину тримається, бо 2 години погрьобати – це теж напруження. Але в цілому задоволені. І завтра, і післязавтра, як вони переварять враження, вони вже, це буде їх світла сторінка в їх біографії. І вони ще захотять.
Обов'язково захочуть ще раз сюди повернутися учасники команди Тернопільської обласної ради «Апарат». На сплаві Дністром вони вперше. Рікою йшли обережно, тому неприємностей та надзвичайних ситуацій не трапилось. Зате отриманих вражень вистачить надовго. Ми рахуємо, що ми проплили достойно, не гірше всіх, задоволені. Супер. Злагоджено ми то все. Наробилися, у вас є мозолі на руках? У мене є. Є, і в нас теж є. Я бачу, у вас і ноги покалічені. Ще раз буде таке бажання? Звичайно. Звичайно. Вже було не раз і ще буде. Для тернополянина Віктора дністрові перегони стали третім сплавом. Катамаран його команди йшов першим, але трапились технічні проблеми і туристи опинились у воді. Пана Віктора втрата перемоги не особливо засмутила, бо на Дністер найперше приїздить за новими враженнями та відчуттями. Цього разу він їх отримав. Я ніби тримаюся на воді. Я взявся за ту весло, чи так там поперечину ту на катамарані, і бачу, ніби та їх рука так оспливає. Я кажу, хлопці, хтось тонув, я його тягну. А він з другої сторони випливає, його не тягни, я тут, каже. Кого не тягни мене за ногу, чи ти не заниш? А я ж, ну, це трошки паніка, розумієте, але... Я не їду за перемогою, я завжди їжу за екстримом. Розумієте, екстрим – це перш за все. А от тернопільський фотохудожник Михайло Урбанський приїхав на Дністрові перегони заради перемоги української збірної на футбольному турнірі «Євро-2012». Для наших футболістів Михайло зробив усе, що міг. У складі команди туристичної компанії посів третє місце серед професіоналів. А головне, Михайло одягнув на змагання форму українського футболіста Олега Шилаєва. Її тернополянину подарував етнічний українець, а нині мешканець Таліна, організатор футбольної команди українців Естонії Сергій Іщенко. Я сьогодні спеціально її взяв як талісман для того, щоб сфотографуватися. Я навмисне пригнув в Дністер разом з нею, для того, щоб її окунути, щоб вона набралася цієї міцності духу, пройти чи неабияким важким шляхом, подолавши дещо. І для того, щоб наша збірна Україна якимсь чином збагатилася енергією сьогоднішнього дня, сьогоднішніх наших змагань і виграла. Для перемоги над збірною Швеції енергії Михайла Урбанського нашим футболістам вистачило. Далі гра покаже. А от члени команди «Журналісти на плоті» повністю поділяють олімпійський девіз – головне не перемога, а участь. Знайшовши однодумців серед представників Тернопільського національного педагогічного університету, до фінішу прийшли в незвичний спосіб. Ми зупинилися, зв'язали плоти докупи, так, і дівчата всі відпочивали, хлопці гребли. У нас було все дуже гарно. Я думаю, що ми дуже добре прийшли на фініш. Головне – дійти до фінішу, а не думати про якесь там головне там перше місце чи ще щось. Я думаю, що основа все-таки цих перегонів – відпочинок, активний відпочинок. Їхали на Дністер за різним, а хороший настрій, запал бадьорості та віру у власні сили отримали всі. Інструктор з водного туризму Володимир цього разу проводив Дністром товариство ТВ4. Наш виступ оцінює невідмінно і називає справжньою командою. За фестиваль змагання для туристів-непрофесіоналів голосує обома руками. Серед іншого, це популяризація водного туризму та здорового способу життя. А ще нагода повернутись з віртуального в реальний світ, у якому можна відпочити від шуму, глуму, поспати просто небо, якщо погода цьому дозволяє, поїсти кашу з казана з димом. Та й просто відпочити, побачити на природі і просто в мандрівці, хто є хто. Бо насправді, ну, коли працюєш і коли відпочиваєш з людиною, це зовсім різні люди. Людьми, які по-справжньому прагнуть перемоги, виявились члени команди телекомпанії ТВ4. Невеликий досвід та не надто спортивна підготовка, помножені на 2 години спільної, напруженої, наполегливої до мозолів на руках праці і, як нагорода, бронза перегонів серед команд любителів. Перший всеукраїнський фестиваль «Дністрові перегони» 2012 відбувся. Люди і Велика ріка розійшлись мирно, напевно тому, що з повагою ставились один до одного. Заходи безпеки не тільки людини, але і природи, навколишнього середовища – це теж основний компонент, який треба обов'язково враховувати. Щодо Дністра, я думаю, Дністер сьогодні не постраждав. Навпаки, перед проведенням заходу ми провели ретельну очистку берегів від там сухого гілля, пластику і таке інше.
ще, ну, як ви звернули увагу, що після себе ми теж залишили абсолютно чисту територію. Сподіваємось, що нам вдалося передати дух змагань, ви відчули наш настрій і захотіли до нас приєднатися. Приєднуйтесь до ТВ4! ТВ4 з вами щодня!